Це так зване старіння учительських кадрів. У нас сьогодні практично 16 відсотків вчителів – це вчителі пенсійного віку. Тобто ми розуміємо, що ще декілька років і ця цифра вона стане просто вже катастрофічною. Молодь поки що не бачить себе вчителями. Це пов'язано, по-перше, з рівнем заробітної плати, тому що в благодійних фондах оплата ця йде набагато вище. І частина були мобілізовані, за власним бажанням пішли на фронт.